Страхова компанія «Здорово». Повертаємо створене. www.zdorovo.com.ua. Для 160 випускників навчальних закладів Чугуєва 19 травня 2012 року стало одним з найбільш знаменних. Саме цього дня вони отримали путівку у самостійне життя. 11 років вже вчорашні школярі чекали урочистого моменту, і тепер, вишикувавшись на центральній площі міста, в яскравих сукнях і костюмах, весело поглядали на глядачів, які прийшли привітати випускників. Серед почесних гостей – депутат облради Михайло Нікітченко і міський голова Галина Мінаєва. Саме за їх підтримки і стало можливим проведення масштабного свята. Я 10 років виходжу на сцену, коли збирається весь міст, і ми всім містом, кожен випуск, як своїх личних дітей, ми проводжуємо взрослую життя. Тому це завжди дуже волнительно, дуже трогательно. І кожен з нас дуже переживає за наших діток. У нас нету чужих дітей. У нас є діти міста Чугуєва. Вот. І тому і всім містом ми празднуємо вот, випускний саме в такому форматі, вот, який проходив сьогодні. Кожного року організатори свята намагаються привнести в програму щось новеньке, аби урочиста подія запам'яталася випускникам і їхнім батькам на усе подальше життя. Так, наприклад, цього разу особливу увагу міська влада приділила медалістам. Сьогодні їх 18, і хоча ці нагороди приносять скоріше моральне задоволення, на сцену випускники підіймаються з усією серйозністю. Безумовно, володіння медаллю сьогодні не дає будь-яких суттєвих пільг для вступу у вищі навчальні заклади. Втім, народний депутат України Дмитро Шенцев вирішив підтримати обдарованих учнів. Від його імені кожен із медалістів отримав грошову премію. Втім, випускникам на сьогодні важливо визначитися із своєю подальшою долею. Дехто після закінчення школи влаштовуватиметься на роботу, а більшість продовжить навчання у вищих навчальних закладах. Десятки академій і університетів вже розпочали масштабну рекламну кампанію, тож зорієнтуватися і обрати необхідний виш випускникам буде вкрай важко. Ну, я поступаю в ХПІ і в Сковороду, от штате із них. Хочу на переводчика. І в будущому хочу бути бортпровідницею, тобто стюардесою. Але це буде трохи пізніше. Сьогодні ж щасливі випускники із надією дивляться у майбутнє, трохи ніяковіючи від уваги, яку приділяють їм керівники міста, педагоги, гості свята, і вважають свій випускний найважливішою подією у своєму житті. Все-таки таке буває у нас один раз в житті, ми повинні це запам'ятати. І, мені кажется, город должен видеть своїх героїв, можна так сказати, тому що, мені кажется, кожен випускник героїн пройшов все-таки цілих 11 років. 11 років навчання потоваришували між собою однокласників, да й просто учнів різних шкіл. Враховуючи невелику кількість жителів у місті, не дивно, що учні тісно спілкуються між собою, а в багатьох випадках товаришують. А Святкова площа – це місце для чергової зустрічі друзів. Це зустріча з друзями, зі знайомими. Це якась торжественність, то ли, якщо можна так сказати. Ну, взагалі, це круто. Мабуть, трохи по-іншому цю подію сприймають батьки випускників. Для них, віддавших 11 років навчанню своїх дітей, такі масштабні святкування лише вчергове підкреслюють свою урочистість і нагадують про настання чергового етапу у вихованні дітей. Праздник дуже хороший, волнительний. Волнительний, мабуть, більше для батьків, ніж для дітей. Ми дуже раді, наш дитина закінчив золотою медаллю, учнів року, тому... Ну, я хочу пожелать всім родителям, всім дітям удачі, благополуччя. Переворачується вторая страничка в їхній житті, вже взрослої. Для вже дорослих випускників, їхніх батьків, очільників Чугуєва та чисельних гостей, маленькі мешканці міста представили невеличку концертну програму. Але найбільш хвилюючим моментом для усіх присутніх виявився вальс випускників. Випускний закінчився, разом із ним закінчилося безтурботне життя, коли усі рішення приймали дорослі, а основним завданням вчорашнього школяра було навчання. Попереду хлопців та дівчат чекає невідомість, кожен з них будує власні плани і сподівається на краще.